Доброго дня, мої дорогі і шановні підписники і гості каналу. Рада вітати вас на своєму каналі. Тільки що сталася така в мене неприємна така подія. Тільки що, ось зараз відкручу кран, покажу. Ось таке в нас. Це так, трошки відкручений. Наполовину. Отак шурувала, отак вода. Оце така в нас конфуз стався. Ну нічого. Приїде хазяїн. Все виправить. Отакий в нас конфуз. Курбабка сьогодні цвіте, квітне. Сонечко на дворі. Знову гарно. Нічого страшного. Неприємно, незручно буде трошки, але нічого. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всього вам найкращого.